Британський актор Деніел Редкліф розповів про хитрощі, на які довелося піти творцям першого фільму про Гаррі Поттера, і які фактично врятували знімальний процес. В інтерв'ю журналістам Редкліф розповів, що кожному актору від дитині, який знімався у стрічці про Гаррі Поттера і філософський камінь, зробили зліпок щелепи. Деніел пояснив, що це робилося через вікові зміни учасників проєкту, які грали учнів Хогвартса. Адже у 10-річних акторів у той час молочні зуби змінювалися корінними. Щоб не зривати процес зйомок, ті зуби, які випали, замінювали штучними. Таким чином усі герої фільму встигли поносити фальшиві зуби.